«12 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 6 грудня, 1378-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Міхеїл Саакашвілі звинувачує українську владу у провокаціях. Про це він спочатку написав у соцмережі, а згодом повторив на брифінгу поблизу Верховної Ради. Екс-президент Грузії проігнорував виклик на допит на 9 ранку і заявив, що добровільно до силовиків не піде. Саакашвілі анонсував вечірній мітинг біля стін парламенту і пообіцяв там оголосити план дій. А зранку силовики атакували наметове містечко, за словами Саакашвілі, з однією метою – арештувати лідера руху національних сил. Спроба штурму відбулася близько 6 ранку. Поліцейські, озброєні гумовими кийками, намагалися прориватися до намету із Саакашвілі. Прихильники екс-президента Грузії та атаку відбили. У таборі кажуть про близько 2 десятків травмованих. Вы спали? Да. Полиция? Да, заскочила, она начала бить. Нецензурними словами збивати людей, гнати. Ну, ви ж бачите, що робиться, блядь. Бить дубинками. Безпреділ. Дубинками били всіх, блядь. По тяжкості був перелом руки, забої м'яких тканин, також черепно-мозкові травми, розсічення. Ми людей по максимуму доправили до лікарні. Міхеїл Саакашвілі не збирається на допит до Генеральної прокуратури. Йому висунули звинувачення за 3 пунктами, які стосуються замаху та організації злочину групою осіб. Екс-президент Грузії запрошує слідчих до наметового містечка. Звідти на прямому зв'язку наша кореспондентка Вікторія Облязова. Вона розкаже нам про настрої в наметовому містечку. Ще з самого ранку принесли шини та цеглу. Зараз ми бачимо, що кількість цегли і кількість шин збільшується. Також збільшилась кількість людей. Тут, в наметовому містечку, зараз проходить невеличкий мітинг, лунають пісні, гімн України. Якщо кілька хвилин тому я бачила біля Верховної Ради багато правоохоронців, це зокрема Нацгвардія, то зараз можна помітити, що більша частина Нацгвардії в шоломах перемістилася в сторону мітингу. Маю сказати, що на 6 годину вечора анонсовано віче з приводу того, що сталося сьогодні. Про нього детальніше розказав Міхеїл Саакашвілі. Пропоную послухати. Убрать преступную группировку с правоохранительных органов Украины законным путем и начать процедуру импичмента организованной преступной группировки во главе с Порошенко. Люди в наметовому містечку розказали, що спочатку в них було 3 основних вимоги, згодом додався імпічмент президента. Тепер вони хочуть ще й відставку генпрокурора Луценка. Вони обурені вчорашнім ультиматумом Юрія Луценка. Ось що вони нам розказали з приводу цього, пропоную послухати. Вони йдуть ва-банк. Це останній шанс для них, я так вважаю. Щоб не вийшло багато людей. Ні в одній правовій державі не може бути ніяких ультиматумів, є правові норми. Якщо влада не розуміє, що таке гідність і не може звернутися до своєї совісті, тому я весь час називаю Верховну Радою зрадою. Від моменту розгону о 6 ранку, як нам розказали мешканці наметового містечка, поліція намагалася 2 рази з обох сторін витіснити мітингувальників і проникнути на їх територію. Втім, цього не вдалося. Зараз же люди готуються, продумують стратегію, як будуть групуватися у випадку наступного штурму. Ми ж залишаємося тут і будемо надалі слідкувати за подіями. Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Облязова з наметового містечка під Верховною Радою. А на події навколо розвитку ситуації з Саакашвілі продовжують реагувати у самому парламенті. Думки депутатів збирає Олена Стецюк. Вона наживо із нами на прямому зв'язку. Олена, розкажи, будь ласка, про настрої депутатів. Чи вони змінилися після ранкових подій? Вітаю.
Вітаю, колего. Навколо теми Михайла Саакашвілі відбувається такий собі сюрреалізм, оскільки він оголошений у розшук Службою безпеки та поліцією, натомість виступає тут під Верховною Радою, а поліціянти охороняють громадський спокій. А ось народні депутати тим часом міркують про подальший розвиток подій. Сьогодні з трибуни Верховної Ради соратник Михайла Саакашвілі Юрій Дерев'янко заявив про те, що вчорашні обшуки та затримані були незаконними, оскільки не були вручені жодні документи. Прошу пряму мову Дерев'янка. Вчора генеральний прокурор Юрій Луценко з цієї високої трибуни збрехав про те, що він гарантує мирне зібрання мирним людей. Палатку, де знаходилося більше як 35 людей, вірвалися спецпризначенці, розтрощили людям голови, поламали ребра. Люди зараз знаходяться частково в лікарні. Якщо ще раз прольється кров мирних українців, які знаходяться перед Верховною Радою, вони всі підуть до всіх до вас додому. Представник президента у парламенті Ірина Луценко заявила про те, що все відбуватиметься у правовому полі. Проте наразі все залежить від самого Михайла Саакашвілі, який не з'являється на допит. Народний депутат від БПП Іван Вінник сказав, що Україна має рахуватися із міжнародними партнерами, зокрема із Сполученими Штатами Америки. Натомість, на його думку, вони сповідують подвійні стандарти. Прошу пряму мову. А якщо б такі дії Саакашвілі дозволив би собі в Сполучених Штатах Америки, то мінімум він був би затриманий одразу, а максимум був би застрелений. Тому монополія на реалізацію сили в Сполучених Штатах Америки реалізується саме таким способом. Але ми бачимо, на жаль, подвійні стандарти. Це не є правильним, це не є прийнятним. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив сьогодні, що о 12:30 у Верховній Раді очікуємо на голову СБУ. Крім того, ще звідучора тут чекають на очільників антикорупційних органів. Йдеться про НАБУ, а також антикорупційну спеціалізовану прокуратуру. Натомість, за словами Парубія, вони досі знаходяться у відрядженні. Поки що це уся інформація. Ми залишаємось тут і будемо повідомляти вже у наступних випусках більше новин. Колего? Дякую. Це була Олена Стецюк з парламенту. Вона збирала думки нардепів щодо ранкових подій біля Верховної Ради. Соту річницю Курултаю сьогодні відзначають кримські татари. Національний з'їзд відбувся у листопаді 1917 року. На ньому прийняли Конституцію Кримської Народної Республіки, прапор та герб. Головою тоді обрали Номана Челебіджіхана. До 100-річчя Курултаю мої колеги підготували сюжет. 100 років тому в Ханському палаці в Бахчисараї відкрився національний з'їзд – перший Курултай кримсько-татарського народу. Цьому передували місяці напруженої роботи кримських лідерів. У революційні часи організувати національний з'їзд виявилось доволі складно. Курултай взяв на себе обов'язки тимчасового кримсько-мусульманського виконавчого комітету та проголосив себе парламентом Кримської Народної Республіки. Головою уряду обрали 32-річного Номана Челебіджіхана. Перехід кримських татар із стану народу, етносу, до стану вже етнонації, тобто спільноти, яка об'єднана не тільки культурою, спадком попереднім, а й політичними цілями на сучасному етапі. Курултай став тією структурою самоорганізації кримських татар, який отримав продовження в наш час. Незважаючи на дипломатичність Номана Челебіджіхана, у кримсько-татарського національного руху того періоду практично не було союзників. Кримський півострів опинився в центрі протистояння кількох політичних сил. Кримські татари хотіли автономії, більшовицька Росія хотіла бачити Крим лише в своєму складі. На першому етапі вони говорили, ми хочемо такої автономії в межах новостворюваної російської держави. Потім вони говорили про політичну автономію. І на третьому етапі, вже ближче до січня 1918 року, коли вони побачили, що жодна політична сила, яка презентує в тій чи іншій мірі російськость, ніхто з них не хоче жодних свобод для кримських татар.
Кримська Народна Республіка проіснувала лише кілька місяців. Більшовицький уряд її не визнав і озброєними загонами повалив уряд. Його голову Номана Челебіджихана розстріляли. Майже 80 років по тому, після депортації та повернення на батьківщину, у 1991 році провели другий кримсько-татарський Курултай. На ньому ухвалили декларацію про національний суверенітет кримсько-татарського народу. Курултай обрав меджліс кримсько-татарського народу на чолі з Мустафою Джемілєвим. Если, скажем, в организации Крымско-татарского национального движения, центральной инициативной группе были активисты национального движения, и они были рупором народа, то здесь уже непосредственно избранные самим народом, независимо от их политических, религиозных или там каких-то взглядов. И это, конечно, очень поднимало вес и значение Курултая и Меджлиса. 100 років тому Центральна Рада Української Народної Республіки була єдиною, що визнали нову державу. Цьогоріч дату створення Курултаю відзначають на всеукраїнському рівні. Вікторія Аблязова, Заман, АТР. Сьогодні у Верховній Раді о 15-й годині розпочнеться урочисте засідання на честь 100-річчя першого Курултаю кримсько-татарського народу. Телеканал АТР з 14:50 вестиме з парламенту трансляцію наживо. Не пропустіть. До 15 січня перебуватиме під вартою Руслан Трубач. Верховний суд окупованого півострова, де сьогодні слухали апеляцію на арешт для Трубача та Бекіра Дегрмеджі, відхилив клопотання адвокатів. Послухати клопотання щодо Бекіра Дегрмеджі не встигли, чоловікові стало зле. Йому викликали швидку. В Дегрмеджі слабке здоров'я. Підтримати Бекіра Дегрмеджі та Руслана Трубача до окупаційного суду прийшли з півсотні людей. Бекіра Дегрмеджі, Руслана Трубача, Кязіма Аметова та Асана Чапуха затримали 23 листопада у центрі Сімферополя. Чоловіків підозрюють у буцімто вимаганні великої суми грошей в громадянина Туреччини. Той через онуку позичив гроші ветерана національного руху Веджія Кашка, а потім не хотів їх повертати. Чоловіки мали зустрітися і з ними поговорити, аби допомогти повернути гроші. О перші дня в окупаційному Роздольницькому суді відбудеться чергове засідання у справі українського активіста Володимира Балуха. Цьогоріч у серпні його засудили до 3 років і 7 місяців колонії загального режиму, а також наклали штраф – 10 неоподаткованих мінімумів. В апеляції вирок Балуху скасували, справу відправили на повторний розгляд. Тиждень тому Володимира Балуха з-під варти випустили під домашній арешт. Володимир Балух це рішення назвав маленькою перемогою. Попри те, що проукраїнський активіст не полишає свого будинку, спілкуватися зі свідками, користуватися інтернетом і поштою йому теж заборонено. В окупаційному Верховному суді Криму розпочалося чергове слухання справи так званої групи українських диверсантів. Підсудний Євген Панов. Його російські силовики звинувачують у тероризмі. До Криму він приїхав торік влітку, начебто, аби здійснити теракт. Окупанти назвали його співробітником української розвідки. У Міністерстві оборони ці звинувачення відкинули. Спершу Панова тримали в московському Лефортово, після повернули до Криму. Сьогодні має відбутися чергове засідання. На суд приїхала матір, утім окупанти протримали Віру Котеленець на адмінкордоні кілька годин, аж допоки жінці не стало зле. Усі пакунки, що матір везла сину, перевернули догори дригом. Заставили развязать каждый пакетик, а потом прикопались до колбасы, сказали, что в колбасу входит сало нельзя провозить, а в колбасу входит шпик. Это сало, значит это нельзя провозить. Кремль проігнорував запит Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу, просив роз'яснити обставини його звільнення з російської в'язниці. Адміністрація Путіна на лист не відповіла. 25 жовтня заступників голови Меджлісу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова раптово звільнили з в'язниці у Криму і передали Туреччині. Тамтешні ЗМІ повідомляли, що Анкара обміняла лідерів кримсько-татарського народу на 2 російських шпигунів. Однак цю інформацію офіційно не підтвердили. За участь у мітингу на підтримку цілісності України 26 лютого 2014-го Ахтему Чийгозу окупаційна влада засудила на 8 років колонії суворого режиму, а Ільмі Умерова буцімто за екстремізм засудили до колонії поселення. Однак раптово і без пояснень їх відпустили. Російський адвокат Марк Фейгін звернувся до європейських лідерів із проханням про захист від переслідувань у власній країні.
Відповідного листа він написав канцлеру Німеччини Ангелі Меркель та президенту Франції Еммануелю Макрону. У ньому він розповів про атмосферу свавілля та беззаконня, яка панує в Росії. Фейгін побоюється, що його адвокатська діяльність під загрозою. Адвокат захищав українських політв'язнів, зокрема заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова, а також Надію Савченко. Тепер він веде справи журналіста «Укрінформу» Романа Сущенка, якому інкримінують шпигунство. За його словами, російська влада збирається відсторонити його від цієї справи. На протяжении вот уже всего этого года, но сейчас некая кульминация, просто невиданное давление, которое на меня оказывается. Выражается оно в попытке привлечь меня к уголовной ответственности, лишения статуса. Все это инициировано кремлевским блогером Шарием, да, с подачи, мне это прекрасно известно, известных лиц беглецов с Украины, которые его финансируют, работают с администрацией президента России. Они, значит, собственно говоря, решили избавить меня, так сказать, от статуса адвоката и, соответственно, вывести из дела Романа Сущенко со своими далеко идущими целями, касающимися, ну, конечно, прежде всего дела Романа, но и общая, так сказать, ко мне ненависть, так сказать, понятно, по украинским кейсам. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з нами.